Друзі, вітаємо вас на нашому підсумковому вебінарі. Сьогодні ми підводимо підсумок 5-го періоду 2024 року. Від себе попрошу поставити нашому відео, будь ласка, вподобайку, залиште коментар, для того, щоб наше відео просувалось в алгоритмах YouTube. І якомога більше людей змогли побачити наше відео, познайомитись з компанією і, відповідно ж, приєднатися до нашої компанії. От сьогодні будемо говорити про нові статуси, про партнерів, які вперше досягли нових статусів. Дізнаємось топ-10 директорів, пригадаємо програми, які були в 5-му періоді, подарунки за цими програмами і переможців цих програм. І сьогодні вітаємо наших партнерів, які вперше досягли свого статусу в компанії Джерелія за нашим маркетинг-планом. У нас 25 нових статусів. Зустрічайте! Перший крок – це молодший менеджер. І в нас 19 молодших менеджерів, які вперше досягли статусу за нашим маркетинг-планом. Будь ласка, скриньте собі прізвища, вітайте своїх дівчат, розміщуйте в соцмережах, розміщуйте в своїх чатах. Даруйте підтримку дівчаткам, щоб вони почували себе впевнено і досягали, впевнено йшли до наступного кроку. Наступна сходинка у нас – менеджер за нашим маркетинг-планом. І в нас один менеджер. Зустрічайте і вітайте, будь ласка, Тетяну Кучеренко. Тетяна, ми вас вітаємо і бажаємо подальших перемог. Наступною сходинкою в нашому маркетинг-плані – це старший менеджер. У нас 5 партнерів, які досягли статусу старший менеджер. Ми вітаємо Іванну Бабій, Олену Луценко, Марію Матвієнку, Єву Кантар та Сергій Багнюк. Вітаємо вас і чекаємо на наступних сходинках. Також у нас в 5-му періоді кваліфікації. Вітаємо з кваліфікацією регіональний директор. Зустрічайте, Іванна Дорош. Іванна, вітаємо вас від щирого серця. Бажаємо не зупинятися і продовжувати досягати нових сходинок. Також ми сьогодні будемо говорити про топ-10 Джерелія. Ви знаєте, що потрібно для того, щоб увійти в цей рейтинг. Це для того, щоб увійти в цей рейтинг, потрібно ГО-директора, кількість грант-менеджерів у першому рівні і сума ГО-грант-менеджерів першого рівня. Тож зустрічайте нашу переможну десятку. Топ-10 – це Олена Кравчук. Наступна сходинка – топ-9 – Христина Галяс. Топ-8 – Оксана Гріцан. Наступна сходинка – топ-7 – це Марина Гонтаренко. Топ-6 – Наталія Бень. Наступна сходинка – топ-5 – Олена Гупало. Топ-4 у нас – Наталія Хруль. А на сходинці топ-3 – Оксана Блищик. Друга сходинка – топ-2 – Ірина Лабутіна. Ну і перша сходинка – топ-1 – Олена Філатова. Дівчата, вітаємо вас! Бажаємо подальших успіхів, нових досягнень. Бажаю вам всього-всього найкращого, і щоб ви досягли своїх поставлених цілей. А далі я передаю слово Анні Понєжді. Від себе бажаю вам неймовірного 6-го періоду, щоб кожна ціль, яку ви собі запланували на 6-й період, була досягнена. Успіху вам! До зустрічі! Друзі, привіт! Вітаю всіх на нашому підсумковому ефірі.
Я, звісно, також приєднуюсь до всіх привітань, до наших нових статусників вітань, до наших топ-10 директорів вітань. І також, звісно, вітаю Іванку Дорош з підтвердженим статусом регіонального директора. Іванко, премія вже нарахована і в п'ятницю буде виплачена разом з особистою винагородою. Впевнена, що ти вже запланувала свій наступний статус, що вихід на національного директора вже буде незабаром, а отже і старт в автобонусі. Я тобі щиро бажаю якомога швидше не сидіти на цьому статусі регіонального директора, а якомога швидше відкривати новий статус. Ну, а ми з вами переходимо до наших програм, підводимо підсумки по діючим програмам і по тим програмам, які вже завершились. І програма зараз, яка працювала для наших грант-менеджерських структур у п'ятому періоді, це програма «Спринт Актив». Задача, яка стояла перед учасниками, це активувати якомога більшу кількість неактивних учасників структур. І саме цей інструмент, він допомагає активувати неактивного учасника, познайомити його з новинками, які з'явились в компанії, поки він був неактивним. Ну і, звісно, отримати подарунок за активність. Я хочу подякувати всім структурам, всім учасникам, всім командам, бо включеність була дійсно високою у кожній з структур. Загалом ми активували практично 9% від всієї бази неактивних. Це дуже високий показник, друзі. І ці 9%, ну, в середньому, якщо брати з кожної вашої структури, це ваші партнери, які додаватимуть вам у товарооборот, будуть лояльними клієнтами. Хтось із консультантів повернеться до рекрутингу, хтось спробує ті новинки, які він ще не тестував, і буде з вами й надалі. Також нагадую, що в цій програмі були премії, умови на отримання премій. Ось ми з вами планували 5 місць призових для 5 грант-менеджерських структур премії тим, хто активує якомога більшу кількість неактивних. І другий показник, який брався до уваги, це сумарний особистий обсяг цих активованих учасників. І сьогодні ми вітаємо топ-5 грант-менеджерських структур, які отримують премії. Отже, перше місце і премія 5000 гривень. Структура Філатової Олени. Друге місце і премія друге і третє місце і премія в 3000 гривень. Мокра Галина та Гупало Олена. І четверте і п'яте місце, премія 2500 гривень, отримують Хруль Наталія та Кравчук Олена. Вітаємо вас! Ваші команди зробили блискучі результати. Там справді цифри такі, які заставляють задуматись, а чому ми не робимо так кожного періоду? Так подарунок, так мотивація, так вигідніше. Але, друзі, якщо ми активуватимемо кожного періоду консультантів та VIP-клієнтів, які вже декілька періодів не робили замовлень, то наш товарооборот буде вищим кожному періоді регулярно. Тож, мої вітання цим структурам, мої вітання Олені, Галині, Олені, Наталі і знову-таки Олені. Ви молодці, ви зробили дуже хороші результати. Так, ну що, програма активації закінчилася, тож включаємо програму на активність. Запускаємо весняну енергію. Представляю програму «Енергетичний бустер краси».
Програма стартує з 6-го періоду. Приєднатися до неї можна лише в 6-му періоді і триває протягом 2 періодів – 6-му та в 7-му. Отже, умови. Учасники тут і консультанти, і VIP-клієнти. Потрібно бути активним у кожному з періодів в 6-му та в 7-му. Сумарно на 70 балів в кожному періоді. І вже у 8-му періоді ви отримаєте подарунок колагеновий бустер. Знову таки, звертаю увагу, тут беруть участь як консультанти, так і VIP-клієнти. Наші новачки також є учасниками цієї програми, окрім того, що вони йдуть по своїм стартовим програмам. А для них це лідерський старт, програма для наших нових консультантів. За підсумками 5-го періоду до програми увійшли 78 консультантів. І стартова програма для наших VIP-клієнтів – клієнтська вигода. За підсумками 5-го періоду маємо 153 клієнти, які приєдналися, зайшли у програму. Я нагадую, друзі, що учасники свої подарунки можуть отримати лише в наступному періоді після періоду виконання умов. Тобто, якщо умови виконані в 5-му періоді, то лише в 6-му періоді, наприклад, можна забрати свій подарунок. У разі неактивності в 6-му періоді, якщо учасник не робить замовлення, подарунок він втрачає, на жаль. Так? Тому будьте уважні, введіть своїх новачків, введіть консультантів і клієнтів у цій програмі так, щоб вони кожного періоду робили замовлення, відповідно, і забирали свій подарунок, і виконували умови на наступний крок. Також хочу звернути увагу на кешбек. Нагадуйте своїм VIP-клієнтам, що в них є кешбек, і вони можуть розраховуватися коштами з кешбеку при оплаті наступних своїх замовлень. Також подарунки, так? Подарунки скрині за замовлення від 1099 гривень. Не забувайте, бо часто клієнти оформлюють замовлення і забувають додати, забрати свій подаруночок, і вони так і залишаються. Звісно, це є привід подзвонити клієнтові, так, нагадати, що в нього є подарунок, але краще не забувати. Тож, нагадуйте, це є також інструмент і кешбек, і подарунок. А ми вам пропонуємо використати можливість отримати подарунок за рекрутинг. І наступна наша програма, яку ми включаємо в 6-му періоді, тобто вже включили, це програма «Рекрутинг на стилі». Учасники тут консультанти. Програма діє з 6 по 8 періоди. Включитися можна лише в 6 періоді. В 6 періоді заходимо і виконуємо умови 3 періоди поспіль. Отже, умови. Наставник-консультант має 3 періоди поспіль робити свій особистий обсяг від 30 бонусних балів. Також кожного періоду приводити від 3 нових консультантів, саме консультантів, зареєстрованих на бізнес, у яких сумарний обсяг буде становити від 100 бонусних балів і більше. Тобто це може бути 3 нових консультанти, там, по 35, по 40, по 50 бонусних балів. Це може бути 10 нових консультантів, так, по 10 балів, і це теж буде 100 бонусних балів. Тобто від 3 активних новачків-консультантів і від 100 бонусних балів разом сумарно від цих консультантів за період. І так 3 періоди поспіль. І давайте побачимо, що ж отримає наш переможець-рекрутер. Увага на екран. Це брендований рюкзак. Ось такий, друзі, красивий, стильний. Ви знаєте, ми коли з дівчатами в офісі побачили цей рюкзак, ми в нього кожна закохалися і також хочемо такий собі рюкзачок. Він брендований. Бачите, виконаний не як не в звичайному стилі, так? Він, ну, дуже цікавий такий, буде такою родзинкою вашого образу.
з ним можна ходити як в місто, так і на прогулянку, тобто він не є в спортивному стилі і він довершить будь-який, так, і можна із кросівками, із джинсами, із сукнею одягти на літо, на весну. Це просто суперовий такий подарунок. Тож я вам усім бажаю зайти в цю програму, виконати її умови і неодмінно отримати ось такий чудовий рюкзак. А наступна програма для ваших партнерів. Тож рекрутуйте більше консультантів і одразу включайте їх в програму «Крок до зростання». За підсумками п'ятого періоду ми хочемо привітати таких переможців: молодші менеджери і меч Пірошка, Жабо Вероніка, Дажура Олена. Менеджер і меч Пірошка Кравчук Роман. І старший менеджер Молочевська Олена. Вітаємо вас, колеги! У вас уже є нарахування бонусів по цій програмі. Бажаємо вам заходити на нові наступні сходинки маркетинг-плану. І також ще є час в рамках цієї програми «Крок до зростання», бо діє вона на вхід до восьмого періоду включно. Ще є час заходити на інші сходинки і також отримувати бонуси. Також хочемо привітати учасників, які зайшли за підсумками п'ятого періоду на статус «Молодший менеджер» Білопол Надія, Каталін Варо та Іштоп Бріджита. Старший менеджер Бабі Іванна, Багнюк Сергій та Кантор Єва. Вітаємо вам, вітаємо вас і бажаємо в шостому періоді обов'язково зробити статус, зробити відрив і привести новачка. Також за підсумками п'ятого періоду завершилася програма «Прокачай свої статуси» із SkinLab. О, ця неймовірна програма наробила шуму, я вам скажу, тому що особливо в п'ятому періоді, особливо в останні дні ви настільки активно включилися і настільки і учасник, і кожна гранд-структура хотіли завершити цю програму успішно, і продажі SkinLab були дійсно класними. Хочу сказати, що за період дії програми ви придбали 908 одиниць. Тут є як і набори, так і одиничні продукти. Як вам така кількість, друзі? Ставте вогники. Пишіть свої коментарі, як вам така кількість нашої програми і взагалі як вам така програма. Чи вплинула вона на ваші товарообороти, чи вплинула вона на ваш дохід, чи навчились ви продавати таку продукцію? Чи з'явились у вас нові клієнти на таку продукцію? Пишіть в коментарях. Ну, а я хочу привітати наші топ-10 гранд-менеджерських структур за п'ятий період. Отже, за п'ятий період: Ангіал Гіонгій, Павлюк Тетяна, Багнюк Іванна, Бурнашева Катерина, Філатова Олена, Путинець Ганна, Мосійчук Тетяна, Геблер Наталія, Кобрин Яна та Гринів Марія. В п'ятому періоді ці гранд-структури зробили найбільший товарооборот по подвійним балам SkinLab. Також оплески топ-5 консультантів, які особисто замовляли найбільше одиниць продукції. Це Павлюк Тетяна, Гринів Марія, Кантор Єва, Багнюк Сергій та Мороз Вікторія. Вітаємо вас! Ну і в нас ще була, нагадую, така умова, що всі учасники, які зроблять продажі від 1500 бонусних балів за три періоди,
і обов'язково будуть грант-менеджерами в цих періодах, отримують відзнаку від компанії. І в нас вже є переможці. Це Ангіал Генгій, Павлюк Тетяна та Пагнюк Іванна. Вітаємо вас, дівчата, ви робили найкращі, найкращі продажі в рамках цієї програми. Дякуємо вам. А ми йдемо далі, і наступна програма, яка діє в шостому періоді, це панський клуб. В цій програмі учасники отримують додаткові відсотки за свої особисті продажі від 3 до 5 відсотків за особистий об'єм. А також в нас п'ятий період, це був перший період другого кварталу, і хочу нагадати, що в нас діють квартальні рейтинги, і в другому кварталі у нас в подарунок йдуть для найкращих панів. Це пептидне омолоджуюче молочко для вмивання серії Skin Lab Anti-Age та антиоксидантний тонер Есенція. Так, наступна програма, яка є насправді заохочувальною грою, відкривай челендж, виконуй умови та обирай подарунки. Це програма винагороди. Хочемо привітати топ-10 учасників за кількістю монет на залишку. Підкреслюю, на залишку, бо ви дуже активно обмінюєте свої монетки на подарунки. На класні подарунки від компанії «Джерелія», на брендовані подарунки, на побутову техніку та інше. А ось на залишку такий маємо рейтинг. Ви бачите його на екрані і привітайте наставники, привітайте учасників своїх команд з такими залишками. І, звісно, не забувайте розповідати новачкам про нашу програму «Винагорода», адже перші монетки збирати дуже легко. Далі програма «Відкриті горизонти». Вона продовжує свою дію. Друзі, я нагадую, що сьомий період є тут завершальним. Тож, шостий і сьомий період, ще два періоди є. В нас є учасниця першої категорії Іванна Дорош, яка впевнено рухається до завершення, до виконання цієї програми. І є учасники категорії номер 2, це регіональні директори. Я хочу нагадати, друзі, що в першій категорії серед умов є обов'язковий статус, той, на який вийшов учасник, обов'язковий статус у сьомому періоді. Тобто, Іванко, тобі в сьомому періоді обов'язково необхідно бути регіональним директором. Для учасників категорії 2 також є умова бути в максимальному статусі до початку умови програми. Він прописаний у вас в звітах, які ви отримуєте. Також в сьомому періоді обов'язково бути в цьому статусі. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Отже, друзі, у нас в шостому періоді з вами достатня кількість програм, тож беріть участь у програмах, включайте програми своїх партнерів, своїх новачків, і тоді точно вам зростання гарантоване. Так, а зараз розкажу, чим взагалі особливий наш шостий період. Він у нас почався суперактивно вже, бо з цього понеділка в нашій компанії стартував бізнес-практикум, який проводить лідер один компанії «Джерелія», міжнародний директор компанії Олена Філатова. І зараз слово вам, Олена. Давайте, друзі, разом послухаємо, що нам розкаже Олена. Прошу. Вітаю вас, сонячні люди! В таку сонячну погоду і люди ви у нас сонячні, бо від вас завжди йде тепло, світло, і я дуже-дуже цьому радію. Ми з вами почали робити щось неймовірне. Ми з вами працюємо вже четвертий день на нашому тренінгу, марафоні, практикумі. Да? Це у нас чарівні продажі. Ми тепер знаємо, що продажі можуть бути не лише такими якимись боязливими, да? Вони можуть бути чарівними. Ми створили вже більше 100
чатів воронок, чатів клубів по різних інтересах з різною воронкою входу. Але вже ці чати на наступному тижні почнуть активно працювати. Мене вразило, яка енергетика є на практикумі. Навіть ті, хто прийшли просто подивитися, з задоволенням виконують завдання і з нетерпінням чекають повторних ефірів. За роки роботи в інтернеті я пройшла десятки різних курсів, тренінгів і навчань. Але цей марафон практикум відрізняється від інших своєю енергією. Я ніде не бачила стільки позитиву, заряду. І дуже круто, що не лише я працюю, а й мої партнери. Від новачка до професіонала. І тут кожен знайде собі ту інформацію, яка потрібна для його росту. Я просто в шоці від командного духу, який панує по наших чатах в нашому марафоні. Кожен партнер з шаленою швидкістю хоче виконати всі завдання, щоб не пасти задніх. І кожен вірить в свою перемогу. Я досвідчений менеджер з продажів. Я знаю, як працювати з клієнтами, як закривати їхні потреби та болі. Я думала, що я знаю все про продажі. Але на практикумі я отримала фішки, які почала втілювати в життя, і точно знаю, що це покращить мої результати. За час роботи у компанії, а це вже 5 років, я думала, що я вже знаю все, але ж ні. Я дуже щаслива, що я пішла на цей практикум, адже я отримала цікаві нові методи роботи та реалізації своїх планів. А також команда моя каже, що це просто неймовірний заряд енергії, мотивації і саме той пендаль, який їм так був необхідний. За час роботи на практикумі ми зрозуміли з дівчатами, що нам всім не вистачає ще рідного поштовху для активної роботи. І на практикумі ми отримали великий заряд енергією, мотивацією додатково, ну і, звісно, цінну інформацію, яку ми будемо використовувати в своїй роботі. Також ми зрозуміли, що дуже класно працювати в команді. Ми з дівчатками плануємо виконання завдань, заробляємо бали. І мені дуже подобається, що всі працюють як одна команда. Для мене практикум навчання – це робота над своїми страхами, над своїми помилками, а також це робота в команді, де ми вчимося організовувати та практикувати свої лідерські навички. Тільки по секрету, вже четвертий день виходить наш тренінг, де роздають просто шалену енергію. Я просто в приємному шоці, скільки учасників приєдналися на тренінг, не тільки для того, щоб отримати якісь певні знання, а ще й навики для росту свого бізнесу. І тільки ті, хто вміє працювати в команді, дійдуть до фінішу тренінгу. Адже власний бізнес тільки для сильнохарактерних. Практикум надав мені цінний досвід роботи з реальними проектами у моїй сфері діяльності. Взаємодія з колегами допомогла розвинути мені комунікативні здібності та поглибити мої знання. Найціннішими висновками для мене стали впевненість у своїх знаннях та новий досвід для вирішення проблем моїх клієнтів. Практикум називають диплом енею. На завдання беруть участь не тільки жінки, а й чоловіки виконують завдання. Наша команда називається «Заможні». «Заможні» ми є прикладом, що працюючи в компанії, ми є заможні і багатіші. А після проходження курсу ми станемо більш розумнішими, завзятіші, вільні в серцях, душею України. За 3 дні я та моя команда беремо участь у практикумі з продажів. Здавалось би, що ж нового? Що таке продажі? Хто про них не знає? А виявляється, є дуже багато цікавого. І не просто цікавого, а саме практичні завдання, саме те, що ми втілюємо вже у наш робочий процес, є нам чудовий результат. Я пишаюсь кожним, я пишаюсь собою, пишаюсь своїми людьми, новачками і дівчатами, які вже є професіоналами своєї справи. Ми в правильному місці, в правильний час. Що мене дивує, те, що ті люди, які прийшли на цей тренінг, вони навіть не сподівалися, що це буде тиждень безперервної роботи, що навіть наші директори, гранди і ті просто в шоці, в приємному шоці. А ще мене, знаєте, дуже здивувало, і не то, що здивувало, а я відчуваю щиру любов, подяку, повагу до всіх учасників цього практикуму. Знаєте чому? Тому що він безоплатний, цей практикум. Тобто я не беру гроші за навчання на ньому, але умова є – донатити. І в моїх думках було, що люди зроблять, які можуть донат, бо зараз такий час важкий, і прийдуть на тренінг і отримують необхідні їм знання. Але наші люди четвертий день поспіль донатять. Четвертий день, кожен день вони роблять донати. Різні суми, від 20 гривень до 4000 там злишком. Я просто не знаю. Я пишаюсь вами, неймовірні джерелівці, неймовірні українці. Велика вам шана і подяка. Так, дійсно запальний марафон, а наш двіж, друзі, не закінчується, бо уже з наступного понеділка, з 22 квітня, на вас чекає неперевершений марафон «Моя самооцінка». Ми вперше беремо цей напрямок, так, самооцінка, тож я запрошую
доєднатися усіх. Будемо працювати з енергією, будемо працювати з мотивацією та заряджатися на успіх. Я запрошую всіх, всіх, хто сьогодні присутній з нами на ефірі, всіх, хто побачить цей запис на YouTube-каналі компанії «Джерелія», будь ласка, приєднуйтесь. 22 квітня ми починаємо марафон «Моя самооцінка». А в цьому році «Джерелії» виповнюється 9 років. Ми 9 років розвиваємо нашу компанію. І я хочу усіх з цим привітати, 9-річчя нашої «Джерелії». Цього року святкування дня народження відбудеться в онлайн-форматі. Це буде онлайн-конференція. Ну і, звісно, ми приготували для вас багато цікавинок до дня народження. І одна з них – це подарунки. Розіграш подарунків, в якому беруть участь всі замовлення на суму від 999 гривень, оплачені в період з 16 квітня до 12 травня включно. Суму 999 гривень зараховуються товари, на які нараховується особистий обсяг. Чим більше замовлень на суму від 999 гривень, тим більше у вас шанс перемогти у розіграші. А в розіграші буде багато подарунків. Це буде як і продукція компанії «Джерелія», і не тільки. Не буду розкривати всіх карт. Чекайте, чекайте на умови. Так, а далі, друзі, маю для вас інформацію. Маю сказати, що з 7-го періоду, з наступного періоду ми плануємо підвищити ціну на серію «Юнік». Це пов'язано, друзі, з багатьма факторами ціноутворення продукту. Впевнені, що цінність цієї серії значно вища, ніж середня ціна каталогу, яку ми маємо станом на зараз. Це не означає, що всі товари будуть, на всі товари будуть підвищені ціни, але ціни будуть відкориговані. На цих продуктах ви зможете збільшувати свій товарообіг, адже ця серія, ну, вона дійсно, вона працює на результат і досить швидко використовується, якщо є проблеми зі шкірою. Для підсилення продажів ми допоможемо вам з контентом, поглибимо навчання саме по цих продуктах, тож ви точно будете експертно підбирати дані продукти серії для своїх клієнтів. І також звертаємо увагу, що спрей серії Мольфар, спрей від комарів, він також, на нього дещо змінена ціна. Це пов'язано з ускладненою логістикою діючих речовин, які є в складі продукту. Ми знаємо, що цей продукт працює, тож ну, змінювати рецептуру, здешевлювати собівартість ми не готові, ми цього не будемо робити, бо «Джерелія» пропонує лише продукт найкращої якості. Тому ви вже бачите, що трошки відкоригована ціна на цей продукт. Ну що, це всі новини, якими я хотіла з вами поділитися. Я зараз запитаю вас, чи поставили ви лайк цьому ефіру, чи всі з присутніх, чи всі, хто бачить нас, побачить нас потім у записі, чи всі підписані на наш канал. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк. Це сприяє тому, що більше людей бачать наші відео, більше людей знають про компанію «Джерелія». Я хочу подякувати кожному, хто сьогодні був з нами в ефірі, всім, хто подивиться цей запис потім на Ютубі. Хочу подякувати за ваш час, хочу побажати всім запального 6-го періоду для того, щоб ми до дня народження впевнено увійшли з хорошими прибутками, з хорошими доходами, з новими статусами. Тож я вас всіх люблю, ціную, бувайте!